Він бере у руки пензель, щедро мокає в акрилову фарбу та виводить контур. І вже за кілька днів на цій стіні з'являться піонії. Оце буде великий піон. Це не розкритих три. І от буде завершальний другий. І фон буде який. На стіні у коридорі між квартирами Геннадій Гончаренко малює вже 7-му картину. Тут і досі стоїть крісло, на якому він разом із дружиною ночували під час обстрілів Києва. Власне, дружина й підштовхнула митця до настінної творчості. Вона говорить, а чого тобі не почати малювати тут? Нехай воно буде. І давай з тобою придумаємо таке, що присвячено нам, нашій Україні. Геннадій працює начальником служби охорони праці у будівельній компанії. Раніше жодного відношення до мистецтва не мав. У мене навіть елементарної художньої школи немає. Ось цю велетенську роботу він створював понад 50 днів. На папері ескізів не робив, усе малював із думок. Нам пояснює, гуси – то ворожі літаки, янгол – це хмара, яка 25 лютого з'явилася в небі над Києвом. Коли к нам летіли гуси, будемо казати, наша та лелека, наша національна, вони летіли, значить, через Україну, через наше життя квітуче, через наші поля, через те, що в нас вкрали весну. Вони прилетіли сюди і почали нам приносити горе. Знайшлося місце на малюнку і диву інженерної думки літаку «Мрія», який російські загарбники знищили на Гостомельському аеродромі. Ну, ви вірите, що мрію все ж таки відновлено? Обов'язково. Вже є навіть пропозиції. А це портрет Анни Зайцевої, дружини нині полоненого бійця полку «Азов». Жінка з немовлям 2 місяці ховалася від ворожих обстрілів на медкомбінаті «Азовсталь». І закохався в цю жінку, і страждання у нас разом з сім'єю з нею було. Чотирилапий сапер-патрон теж прикрашає коридор на 16-му поверсі. Зірковий пес може з'явитися у сусідньому під'їзді, каже Геннадій. Вже є термінове замовлення. Приходив один батько з дитиною, і у дитини просто починається істерика. Вона говорить, намалюйте мені хоча б маленьку. У коридорі ще достатньо місця для нових малюнків. Одну з наступних робіт Геннадій має намір присвятити нашим захисникам. Є така задумка, щоб його, нашого захисника в динаміці передової з жінками вже реально з перемогою. Цей коридор між квартирами у київській багатоповерхівці поволі перетворюється на імпровізовану виставкову залу, де кожна робота – символ війни та символ майбутньої перемоги – України. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».